На апаратній нараді з інформацією про роботу комунального підприємства теплозабезпечення в минулому опалювальному сезоні перед зібранням виступила директор підприємства Тетяна Баранівська. Вона наголосила, що не дивлячись на труднощі, опалювальний сезон в Коростені розпочався вчасно. Аварійних ситуацій було не дуже багато, адже є системна робота по заміні тепломереж та внутрішньобудинкових систем. Вже розпочалися роботи по підготовці до нового опалювального сезону 2016-17 років. Неприємною новиною для споживачів тепла є збільшення тарифу. З опалювального сезону 2016-17 років прогнозовані тарифи для централізованого опалення для населення будуть встановлені такі. Опалення 1 метру квадратного опалювальної площі 35 гривень 36 копійок за квадратний метр в сезон. При наявності приладів обліку 1220 гривень 42 копійки за гігакалорію. Прогнозована вартість газу буде однаковою для всіх груп споживачів, тобто приблизно 8385 гривень 24 копійки за 1000 метрів кубічного газу. На сьогоднішній день великою проблемою для підприємства є заборгованість перед НАК «Нафтогазом», наголосила Тетяна Баранівська. Найбільшу заборгованість підприємство має, звичайно, перед постачальником газу НАК «Нафтогазу України». Сьогодні ця заборгованість складає 31 мільйон 163 тисячі гривень. З них за спожитий газ 26,2 мільйонів гривень, в тому числі по населенню 2,8 мільйона гривень, бюджет 23,5 мільйона гривень. Пені штрафи складають 4 мільйони 905 тисяч гривень. Заборгованість перед ПАТ «Житомиргаз», який транспортує зараз різні договори, складає 4 мільйони 59 тисяч гривень. Важке фінансове становище підприємства зумовлено насамперед існуючою заборгованістю за спожитий природний газ та відпущену теплову енергію. І низка змін нормативних документів, які регулюють і впливають на господарську діяльність теплопостачальних підприємств, на жаль, не стабілізують, а навпаки погіршують економічні та фінансові показники господарства теплового нашого. Тетяна Баранівська зауважила, що зменшити собі вартість тарифу на тепло та покращити ситуацію на підприємстві можна лише за рахунок оптимізації системи теплопостачання. Фахівці прораховують різні варіанти. Виникла необхідність переглянути схему оптимізації теплопостачання міста з урахуванням новітніх технологій. І сьогодні треба розуміти, що не тільки треба зменшувати собі вартість теплової енергії, треба зменшувати її споживання. Ну, основні такі пропозиції – це закриття неефективних котелень з переведенням на автономне опалення, це такі маленькі котельні, там де багато одно-двоповерхові будинки. Також пропонується будівництво теплоелектростанцій на біомасі в мікрорайонах військового містечка. Така ж ТЕЦ пропонується будівництво в районі Кольського парку. Пропонується провести об'єднання котелень слідуючих: Карла Марса 4, Карла Марса 6, це один якби мікрорайон, Кірова 8, Олінська 4, також іще Карла Марса 81 об'єднання і Мельника 5. Інформацію про роботу комунального підприємства теплозабезпечення взяли до відома. Далі перед присутніми виступив начальник комунальної установи Служба охорони громадського порядку міста Коростеня Яструб Леонід Білошицький, який розповів про роботу установи. Основна задача установи – це охорона громадського порядку в повсякденних умовах життєдіяльності міста. Два спортивні майданчики охороняємо, що по вулиці Красіна 5 та Богдана Хмельницького 77. Щоденно ми з 7 до 13 години здійснюємо чергування на міському та привокзальному ринку. Працівники нашого підрозділу здійснюють вилучення з громадських місць осіб, які перебувають в стані алкогольного сп'яніння. Службам наші здійснюють перевезення небіжчиків, трупів з місця пригоди чи смерті. Далі міський голова Володимир Москаленко проаналізував соціально-економічні показники за минулий місяць. І взяти по промисловому виробництву, поки ми з плюсом працюємо по відношенню до минулого року, але вже визиває тривогу те, що багато підприємств знизили свої об'єми. Ну, на жаль, реалізація не дуже йде, відчувається обніщання всіх і вся. І показник, особливо завод МДФ, який там працює на
мебельні комбінати, нам все, і у них вже зараз затоварення, і нема тої реалізації, яка була колись. Бюджет, ну, слава Богу, нормально за ці місяці, 132,9% плюс 15 мільйонів. Ну, це не може не радувати, тому що ці кошти ми будемо пускати на потреби нашого міста. На завершення апаратної наради Володимир Москаленко закликав всіх до активної роботи, не дивлячись на те, що в червні багато вихідних.